Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. У ці хвилини протоколи із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії передають представники окружної комісії номер 166 з Тернопільщини, повідомив її голова Михайло Пласконь. Також сьогодні здаватимуть протоколи 163-я окружна виборча комісія, повідомив голова Юрій Гумен. З трьох інших ОВК Тернопільщини протоколи здали у середу 24 липня. Нагадаю, у вівторок 23 липня члени Центральної виборчої комісії 100% опрацювали електронні протоколи у всіх 5 округах Тернопільщини. Відтак, у 163 окрузі, що в Тернополі, переміг кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. За нього проголосували понад 29% виборців. Всього на цьому окрузі проголосували 80 204 особи. Андрій Богданець народився на Рівненщині, йому 36 років, має вищу освіту, заступник генерального директора Тернопільської птахофабрики, безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий від партії «Слуга народу». У 164-му окрузі з центром Узбережжі теж опрацювали 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадського об'єднання «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років, безпартійний, проживає в Тернополі, на вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. У 165-му окрузі з центром в Зборові обрали засновника товариства корпорації «Агропродсервіс», члена Аграрної партії України Івана Чайківського. Йому 47 років, проживає в селі Великий Ходачків Козівського району, самовисуванець. За нього проголосували майже 35% виборців. У 166-му із центром в Теребовлі переміг самовисуванець Микола Люшняк. За нього свої голоси віддали майже 31% виборців. Йому 45 років, має вищу освіту, безпартійний, проживає в селі Петриків Тернопільського району. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає в Тернополі, висунутий партією «Слуга народу». Йому 43 роки, за нього проголосували понад 22% виборців. Також Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів по Україні, повідомив речник Центру виборчкому Костянтин Хівренко. Відтак, партія «Слуга народу» набирає 43,16%, опозиційна платформа «За життя» – 13,5%, партія «Батьківщина» – 8,18%, «Європейська солідарність» – 8,10% і партія «Голос» 5,82%. Не долають 5% прохідний бар'єр, радикальна партія, у неї 4%, «Сила і честь», опозиційний блок, українська стратегія Гройсмана, партія «Шарія», «Свобода» і громадянська позиція. У Кременці водій автомобіля збив перехожого і втік з місця аварії. Травмований помер на місці події до приїзду швидкої. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, аварія сталася вчора близько 22:20 біля одного із закладів громадського харчування. Ось фото із місця події. Поліцейські встановили, що 44-річний чоловік разом із сином переходили дорогу в невстановленому місці. Батько і син перебували в стані алкогольного сп'яніння. Ділянка, де сталася аварія, була освітлена. Після наїзду водій не зупинився. Його автомобіль за кілька годин знайшли припаркованим на території лісового господарства в Почаєві. Працівники поліції встановлюють особу водія і його місце перебування. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого, карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Двоє тернополян – Юрій Щербань та Артем Авдолян – у ці хвилини їдуть групову гонку на 3 кілометри. Вони змагаються у відкритому чемпіонаті України з велосипедного спорту на шосе, який триває на Вінниччині. Вчора вони прийшли дистанцію 15 кілометрів в індивідуальній гонці, повідомив голова обласної федерації велоспорту Володимир Павелко. Тернопільські спортсмени виступають у категорії юніори. Юрій Щербань серед 54 учасників вчора приїхав 14-м, Артем Авдолян – 34-м. Загалом
цьому чемпіонаті України беруть участь 140 спортсменів. Змагаються вони у чотирьох категоріях – чоловіки, жінки, юніори і юніорки. Чемпіонат триватиме 4 дні – до 28 липня, повідомив організатор змагань Костянтин Пастернак. І сьогодні у програмі змагань чемпіонату України з легкої атлетики, який відбувається в Луцьку, біг на 800 метрів, потрійний стрибок, метання диска, стрибки у висоту. Про це повідомила тренерка тернополян Ольга Стефанишин. Вона розповіла, хто із тернополян братиме участь у змаганнях сьогодні. В вечірній програмі в нас такі види, як 800 метрів, будуть приймати два чоловіки. Це Даньків Руслан і Даньків Назарій. Також в потрійному стрибку, який відбудеться в 16:30, Чорнота Дмитро і Крук Сергій. В 17:00 у нас буде метання диску, в якому буде участь брати Шилівський Олександр і Панасюк Іван. І висота у нас 18:10, Стефанишина Христина. За словами Ольги Стефанишин, вчора у вечірній програмі тернополянин Олександр Шилівський серед молоді здобув другий результат зіштовхання ядра, результат 16 метрів 96 сантиметрів. Сергій Крук серед дорослих – четвертий зі стрибків у довжину, його результат 7 метрів 25 сантиметрів. Чемпіонат України з легкої атлетики розпочався в Луцьку вчора, там змагаються команди з усіх областей, всього 460 учасників – це 240 дівчат і 220 хлопців, дорослі й молодь. З Тернополя у змаганнях беруть участь 10 спортсменів. Сьогодні завершальний день чемпіонату, повідомила тренер тернополян Ольга Стефанишин. І сьогодні о 18-й годині за київським часом команда «Тернопіль-Педуніверситет» зіграє з румунською командою у півфіналі Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Змагання відбуваються у столиці Іспанії, в Мадриді. Вчора у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. За його словами, два голи у ворота суперників забив нападник Ігор Гатало. Крім цього, у груповому етапі тернополяни здобули ще дві перемоги. З рахунком 2-1 вони перемогли іспанську команду, з рахунком 2-0 студентів з Нідерландів. І ще один матч з командою Інституту технології Карлсруе з Німеччини вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу 1-1. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у наступному інформаційному випуску о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Залишайтеся із нами.